Це центр надання допомоги переміщеним особам. Сюди приїжджають переселенці з Маріуполя, Енергодару, Оріхова та інших населених пунктів, каже заступник директора департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради Олексій Савицький. Спочатку всі реєструються. Вони проходять реєстрацію, переписують людей, які в автівці, для того, щоб потім можливо було їх відшукати, якщо їх будуть шукати рідні. Потім вони заходять сюди, де їх чекає вже гарячий чай або кава, їх тут годують, надають необхідні, які потрібні заходи, їх соціальний захист консультує служба у справах дітей. Усі служби міста тут з ними працюють. Я займаюся тим, що переписую тих, хто їхав з Маріуполя. Така у нас обов'язок. Ви реєструєте, так? Так. З хлопчиком Філіп з Маріуполя. От ми з ним, він такий малюнок, а потім все ж таки по-дєтському, як він це все бачив, от це він намалював. Що намалював? Ну, він мені казав, що це російські танки. Це російський танк, це російський корабль, а це наш самоліт, який бомбить. Також тут працює пункт, де внутрішньопереміщені особи можуть взяти собі одяг. Зокрема, маріуполець Сергій обрав тут собі куртку. Каже, приїхав до Запоріжжя із другом, дружиною та дитиною. 8 числа почали перші снаряди прилітати. 8 числа почали перші снаряди прилітати. Я поїхав до своєї знайомої ближче до порту. Там трохи спокійніше, але теж скло повилітало. Ми вдома сиділи. 2 градуси температура в квартирі. Ну таке. Ні води, ні світла, нічого немає. Ми приїхали тут. Взагалі прийом такий теплий. Дякую велике. У нас нічого немає. Ми всі брудні. Окрім цього, із людьми за потреби працюють психологи та лікарі, що надають медичну допомогу. Були і поранені, були і з нервовими зривами, були і ті, в яких вже приступи діабету, бо вже давно не приймали інсулін. Потім людина може направитись, якщо в неї немає куди їхати, на муніципальному транспорті до дитячого садочка, де зараз розгорнуті табори для них. Там їх годують, також формують поїзди та відправляють, якщо вони хочуть рухатися далі. Якщо ні, вони можуть там жити. Новини на Суспільному. Запоріжжя.